А далі про те, як окупанти хочуть воювати. Один з таких охочих 5 разів намагався втекти з російського війська. Про це повідомляє наша СБУ. Їм це розповів сам боєць, який нині у полоні. Він та його колеги так бояться ЗСУ, що після першого ж бою усі 135 новобранців з його полку здали зброю і відмовилися воювати. Втім, коли зрозуміли, що російське командування їх просто так не відпустить, намагалися втекти зі своїх підрозділів. Кілька раз мене пытались отправить вперед, ну, я осознавал, что это все неправда и все, что меня отправят, и там вряд ли все хорошо. Я убегал с 9-го полка. Вот, 5 раз меня находили и возвращали обратно. Многие отказывались, тоже поубегали, но их заставляли, их в темную заставляли выходить, выезжали, их вывозили на позиции, хотели они этого или не хотели. В количестве 12 человек нас отправили на позицию, то есть сидеть в окопе. В результате, когда мы туда подъезжали, по нам начался огонь, открыли огонь, стреляли по нам со всех сторон. 11 человек погибли. В результате я остался один в этом окопе.